У Карпатах зима, решту України атакує штормовий вітер. На заході дерево впало на 9-річну дитину. 400 населених пунктів залишилися без електрики. Світлі від ворожого вогню жовтневі ночі. Словосполучення «тимчасова тиша» геть утратило сенс на передовій біля Донецька. І коня на скаку, і гирю до неба. Що з попою має бути? Можна бути друга, красива. Тендітні. За народженням вони вразили глядачів пропорційністю побудованих тіл. Чемпіонат України з жіночого фітнесу відгримів у Вінниці. Вісімнадцята 15 на годинниках в українській столиці. Нині понеділок, 30 жовтня. І саме сьогодні політконсультанта утікача Януковича прийняли агенти ФБР на Дніпропетровщині. Виборці згадали, хто такі тітушки та карколомна дуель на захмарній швидкості чемпіона світу із роботом. Добрий вечір, це спецкор на 2+2 і лише повідомлення варті вашої уваги. У змові проти Сполучених Штатів звинувачують колишнього голову штабу Дональда Трампа і радника утікача Януковича, американського політтехнолога Пола Манафорта. Він уже прийшов до ФБР відповідати на запитання правоохоронців. Гучні обвинувачення проти Манафорта та його колеги Ріка Гейтса підготували слідчі, що розслідують можливе втручання Росії у вибори американського президента. Пунктів обвинувачення загалом 12, зокрема відмивання грошей. Але перший пункт – співпраця з Януковичем та партією регіонів, а згодом і з опозиційним блоком. Лобіювання їхніх інтересів було не зареєстроване, а це надзвичайно серйозне порушення американських законів. Це, власне, і вважають слідчі змовою проти інтересів Сполучених Штатів. У Карпати прийшла зима, решта країни відбивається від відверто шаленої атаки штормового вітру. У Західній Україні буревій ламав дерева, одне впало на 8-річну дитину, вона нині в реанімації. За ніч одразу в 10 областях 400 населених пунктів залишилися без електрики. Усі подробиці з пошкоджених регіонів дивіться просто зараз. Ось такий сніг і хурделицю на Чорногірському хребті застали рятувальники, які несуть службу на горі Піп-Іван. Там нападало до 15 сантиметрів снігу, а температура в горах опустилася до мінус 6 градусів. Тим часом в низинах шкоди наробив буревій. На 8-річного хлопчика впало дерево, у дитини чисельні переломи. Він в реанімації. За словами медиків, нині стан дитини стабільний. Хлопчик у важкому стані. Важкий стан зумовлено важкістю травми на той момент. Множинні переломи кісток тазу та лівого стегна. А у Чернівцях в лікарні із закритою черепно-мозковою травмою 40-річний таксист. На його авто впало пошкоджене буревієм дерево. Рятувальникам довелося вирізати чоловіка із понівеченої автівки. Ще три автомобілі опинилися під поваленими деревами на Прикарпатті, 4 на Львівщині. Людей в них у цей момент не було. Закликаємо водіїв бути уважними, оскільки повітряна погода збережеться. І не ставте автомобілі під деревами, під рекламними щитами. Сильний вітер на заході країни вирував цілу ніч, не вщухає й досі. На Прикарпатті, Буковині та Львівщині десятки повалених дерев. Переважно вони падали на дороги, блокуючи рух. Тож рятувальникам доводилося розчищати завали. А у Чернівцях хвалило дорожні знаки та вивертало світлофори. Сильні пориви вітру пошматували лінії електропередач. У трьох областях повністю знеструмленими залишаються понад сотня населених пунктів. Бригади енергетиків безперервно працюють на місцях. Засніжені гірські райони Львівщини та перевали. На Вишківському нападало 5 сантиметрів снігу, на Яблуницькому – 10. Однак там плюсова температура, тож сніг швидко тане. Дорога проїзна. Працює снігоочисна техніка. Рятувальники застерігають туристів від походів у гори цими днями, а автомобілістів просять бути обережними на дорогах. Людям, які відправляються у гірські масиви, пам'ятати про те, що там теж вранці, вночі падав сніг, тому обережним бути на дорозі, тому що гальмівний шлях може збільшуватися. А ось відео з камер спостереження гірськолижного курорту Буковель. Тут також все у снігу, однак лижний сезон там ще не відкривають. Працівники пояснюють, перший сніг ще не утрамбований, та й для катання його нападало недостатньо. Алапас Олег Тудан, Наталя Волосацька. Прикарпаття, Буковина, Львівщина. Спецкор 2+2. Його почало хитати як гойдалку, і лише блискавична реакція пілотів Боїнга 737-800 врятувала від неминучої загибелі майже 200 людей.
пасажирський лайнер компанії Enter Air виконував рейси з Франкфурта до Зальцбурга, але вже в пункті призначення через ураганний вітер приземлення довелося скасувати. На цих кадрах видно, як буквально за кілька сотень кілометрів до бетонної смуги аеропорту Зальцбурга літак потрапив під сильний боковий вітер. Борт кидало спочатку в повітря, а вже в безпосередній зоні приземлення ураган щосили жбурнув Боїнг іще раз у правий бік. Пілоти швидко випустили шасі та через тверде торкання бетонки блискавично знову почали набір висоти. Літак у підсумку повернувся до летовища у Франкфурті. Один український військовий зазнав осколкового поранення на Східному фронті. Сталося це під час гранатометного обстрілу в районі Авдіївської промзони. Бійця евакуювали до шпиталю, і лікарі кажуть, що його життю нині загрози немає. Не мовчала зброя бойовиків цієї ночі на Дебальцевському напрямку. Із протитанкових гранатометів чужинці стріляли в бік українських позицій в районі селища Луганське та поблизу Світлодарська. Неподалік Зайцево атакували опорники наших хлопців ворожі бойові броньовані машини, а у районі Мар'їнки лунала інтенсивна стрілецька канонада. На околицях тої такі Авдіївки минулої темної ночі час до часу ставало аж надто світло від спалахів стрілецької зброї та розривів снарядів. По картинці, яку відняла група військового телебачення, видно, що про перемир'я на тамтешній ділянці передової нині геть не йдеться. Там триває жорстока війна і не мовчить навіть великокаліберна зброя. Водночас у районі селища Піски, поблизу зруйнованих терміналів Донецького аеропорту, наші бійці зафіксували обстріл бойовиками іншої зграї бойовиків. Армійці кажуть, таке відбувається не вперше. І зазвичай окупанти після таких провокацій звинувачують українських військових в обстрілах. Але відео так красномовно свідчить, хто і в який бік відкриває вогонь першим. Ну, бачиш, куди огоньки пішли? Посадку ж пішли, так? Все, так. Они сейчас будут провоцировать, а рассказывать, что мы открываем огонь. Они постреляли по своим, взяли добро и начинают с БМП, ну это двойка работает, с БМП-2 они стреляют по нашим позициям. Пока не відповідаємо, бо сильно такої угрози немає. Тітушки на виборчих дільницях Дніпропетровщини. Вибори до об'єднаних територіальних громад, які відбулися в неділю, намагалися зірвати два десятки молодиків у спортивному одязі. Надвечір вони вдерлися до виборчої дільниці в селищі Майське, кинули там димову шашку та спробували залити зеленкою урни з бюлетенями. Зчинилася бійка з поліцейськими. Бюлетені вдалося захистити, але під час сутички постраждали троє копів. Молодики кинулися навтьоки на семи легковиках із підробленими номерами, утім усіх їх затримали. Серед нападників жодного виборця сільської громади. Усі вони жителі Дніпропетровщини. У них виявили мисливську зброю, газовий пістолет та запалювальну суміш. Чотирьом нападникам суди, що сьогодні має обрати запобіжний захід, внесок інших двох десятків бійців вивчають слідчі. Замовників погрому теж шукають. Загалом, нагадаю, напередодні у понад 200 об'єднаних громад по всій Україні обирали місцеву владу. За логікою реформи з децентралізації, після об'єднання в громади левова частка податків замість подорожі до державного бюджету має залишатися на місцях. Джип – різник, інакше й не скажеш. У Чернівцях до поліції весь день телефонували городяни, повідомляючи про позашляховик, який женеться містом і трощить автомобілі. Правоохоронці наздогнали, зрештою, машину на одній з вулиць, саме коли водій від'їжджав від чергового підбитого авто. Під час спілкування з патрульними той відмовився показати водійське посвідчення. Мало того, зачинився в машині, але випадково натиснув кнопку розблокування дверей. Власне, тоді його й узяли поліцейські. Алкоголю у крові затриманого не виявили, натомість він сам зізнався, що вживав наркотики. Таке розповіли в поліції. Загалом порушник пошкодив 5 чужих автівок та розбив власну. Він там махався в автомобілі, бився головою у панель і випадково нажав на кнопку розблокування механізму дверей. Після чого нами оперативно було застосовано фізичну силу, спецзасоби та доставлено його у Чернівецький обласний наркодиспансер. Незалежність аж до втечі. Каталонія після референдуму потрапила в залізні обійми іспанської корони. Далі спецкорі будуть просто неймовірні історії. Залишайтеся з нами. Чому не стріляли? В Одесі тітушки у балаклавах вдерлися на територію військового литовища. Караул опору не чинив. Межа ризику для штучного інтелекту. 9-кратний чемпіон планети Валентино Росі змагався на швидкість із високотехнологічним мотоботом.
У маршрутку, в якій було 15 пасажирів, їхала вантажівка. Сталося це поблизу Житомира. На місці ДТП загинув пасажир вантажівки. Семеро людей, які були в автобусі, травмовані. Одна пасажирка маршрутки зараз у реанімації. Її стан, кажуть лікарі, тяжкий, але стабільний. Дорожня пригода сталася рано вранці. За попередньою інформацією, маршрутка, яка їхала в бік обласного центру, зупинилася, щоб забрати пасажирів. І саме тієї миті ззаду в неї і в'їхала вантажівка. Пасажир фури від травм загинув. Водій не постраждав. 5 травмованих пасажирів маршрутки шпиталізували. Вони виживають, як тільки можуть, просто на лінії вогню. Жителі прифронтового Зайцево, там нині залишаються переважно люди похилого віку, ходять по гуманітарку до бойовиків і повертаються до своїх домівок, де цивільних підтримують, як можуть, українські військові. І селище, що розташоване на межі з окупованою Горлівкою, яке просто навпіл розділила війна, репортаж Євгенії Цвітанської. От дворик. Здесь такой красивейший колодец. Здесь вот, через двор идет река Жованка. Голова військово-цивільної адміністрації Зайцевого веде нас хащами. Тепер занедбана ділянка. До війни мала стати його з дружиною затишною оселею. Я привів сюди супругу, показав їй річку, фазани жили. Він сам родом із Горлівки. Ще за рік до війни Володимир Василкін очолив селищну раду Зайцевого. Тут знає кожну домівку, кожного жителя. Каже, раніше саме цю його частину, Жованку, обирали для життя, для будівництва дач. Вважалась елітним та комфортним районом. Гостиниця, водойоми. Тепер розбита. Тут рідко хто ходить. Пишіть ось сюди. Так буде безпечно. Селище поділене навпіл. Частину вулиць контролюють бойовики. Володимир Василкін моніторить ролики, зняті з того боку. І впізнає жителів, які якраз виїхали з підконтрольної Україні території після обстрілів бойовиків. Їм на окупованому боці роздають гуманітарку, як потерпілим від хунти. Мой синок, що в 15-му році оттуда нас викурили. І от ми не знаємо, що там взагалі. Все погоріло. Всю вулицю спалили. Спалили. А де ви жили? Жованка. На вулиці Муравйова. Жованка. Дві бабусі жаліються на спалені будинки. Утім, помовчують, що приїхали з підконтрольній українській армії частини. Ну от жительниця нашої Жованки, вулиця Мануїльського, яка під нашим контролем, яку ми ж самі себе не можемо розбити. Здесь жителі утверждають, що вони згоріли, все, але тільки не говорять, від кого вони згоріли, хоча вони прекрасно розуміють, від кого вони згоріли. На відео і жінка, у якої квартира цілісінька, і чоловік, який у Жованці вважався заможним. Це Олексій Калінін, депутат нашого поселкового совету, житель Жованки. Його будинок теж зруйнувала російська артилерія. Ось тут він жив. Людина мала трактор, мала господарство, здесь мав, в принципі, хороший достаток, мав хорошу машину. Володимир каже, господар із перших днів люто підтримував російський мир. Чоловік лишився вдома, достатка, і тепер ми побачимо, як він стоїть на той стороні, отримує гуманітарну допомогу і говорить, що він постраждав від української армії. За рік, з 2016 по 2017, незаконні формування геть стерли з лиця землі усю вулицю. Вулиця Лейтенанта Попова, вона крайня у Жованці, далі вже окупована територія. Так ось тут жодного вцілілого будинку і абсолютно всі місцеві жителі звідси давно виїхали. Остання родина покинула своє помешкання десь півроку тому. Вони жили он в тому будинку, ми ще навідувалися до них у гості, але далі лишатися тут стало вкрай небезпечно. Нині обстрілів менше, але ніяк не тихо. В основному це провокації. Стріляють хаотично і прямо по селищу. І ось знову свіжі вирви. Прямо навпроти хат. СП-9, ну, або БМП-1, скоріш за все, стріляло. Трошки повезло, що стовп на себе взяв, не порушило інфраструктуру. Вчора було ввечері, близько 10 приходів було. На градус вище і вже би знову влучило комусь у хату. Днями одного такого пострілу з гранатомета вистачило, щоб поранити одразу двох військових. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Микола Воріш, Микола Головко. Спецкор 2+2. Звільнений Мадридом лідер Каталонії Карлес Пучдемон утік до Бельгії. Про таке повідомляють місцеві ЗМІ. До Брюсселя подалися і решта урядовців після того, як іспанська генпрокуратура звинуватила їх у заколоті та розкраданні державних коштів. За це Пучдемону та його соратникам загрожує аж до 30 років за ґратами. Відсьогодні по всій Каталонії посилили охорону державних установ. Деякі регіональні чиновники, звільнені офіційним Мадридом, спробували було повернутися на свої робочі місця, але парламент, навпаки, ухвалив наказ про розпуск і скасував заплановане на завтра засідання. Рішення впровадити в автономії пряме правління та призначити нові вибори іспанська влада ухвалила минулої п'ятниці, після того, як президент Каталонії заявив про незалежність регіону.
Розумні роботи нас доганяють людей. Тут жодного перебільшення. Він керує спортбайком не гірше, ніж людина. Спеціально для нових випробувань мотобайків японці з корпорації Yamaha не просто розробили, а й навіть навчили вправно керувати мотоциклом ось цього пластикового чорнявого пілота. Змагався він із 9-разовим чемпіоном світу шосейно-кільцевих мотоперегонів італійцем Валентино Россі. І хоч робот мав значну перевагу, повну відсутність страху, титулований спортсмен виявився спритнішим. 85 секунд на коло проти 117 на користь людини. Утім, японці навіть такому дивовижному результату мотобота все одно неабияк зрадів. Сьогодні наш мотобот не зміг наздогнати найкращого спортсмена. Але, я думаю, це питання часу, адже робот рухався по прокладеним нами GPS-координатам і не міг самостійно обирати маршрут. Тепер ми зможемо підкоригувати ці координати і ще побачимо, хто кого обжене. У Херсоні судять поліцейського за перевищення службових повноважень. Діло було ще у червні, коли патрульні підійшли до чоловіка, який припаркував машину біля магазину. Копи вказали на знак «Зупинка заборонена». Водій порушення не визнав, бо, мовляв, знака в напрямку, звідки він рухався, видно, не було. Поліцейські тоді силоміць доправили водія до відділку, чоловік дістав травму, а вже як одужав, пішов проти копів судовою війною. Молодочок, чому здійснили зупинку так? Що на дорозі. А при чому, що вона на дорозі стоїть? Ну, стоянка. А там ззаді знак 334. Стоянка, зупинка заборонена. Це відео з реєстратора поліцейських. Після зауваження чоловік переїжджає на кілька метрів. Патрульні вимагають документи. Документи тобі не дам. Тобто, якщо ви не пред'явите посвідчення водія, то на реєстрацію, це буде розцінено, як звісно, непокору законні вимозів працівника поліції. Після суперечки водію одягають кайданки, кладуть обличчям вниз і доправляють у відділок. 62-річний Георгій Георгійович зараз у суді як потерпілий, бо під час затримання вивихнув плече. Вимагає покарання поліцейських і морального відшкодування. Я проходив 48 днів, тільки 5 тижнів в гіпсі. Пол туловища було в гіпсі. Мені 62 роки, я ніколи не був в міліції. Я жив своєю життю, на пенсії, працюю. Один із трьох патрульних, 25-річний Валерій, у статусі обвинувачуваного. Ми йому повідомили, що він буде затриманий. Попросили його проїхати з нами до відділку поліції, але він категорично відмовився з нами проїжджати, тому іншими способами досягти мети не було можливо. Патрульні кажуть, чоловік стояв під заборонним знаком і відмовився дати документи. Водій твердить, знаку видно не було, тож правил не порушував. І показує, от, от так показав, закрив, недостатньо, а що ви в руки не дасте? Я кажу, ні, в руки я давати не буду, ви пред'явіть мені по факту правопорушення. Водій мав виконати вимогу і дати документи, каже керівник патрульного. А протокол, з яким не згодний, згодом оскаржити у суді. Наш патрульний поліцейський по цьому випадку керувався виключно законними актами. І я вважаю, що його дії були правомірними. Так вважають і колеги патрульного. Якщо ми зараз це спустимо, ну, не будемо підтримувати, зараз навіть по Україні йде волна, да, в Києві. Хлопця також судять за перевищення нібито службових повноважень. Вона франківська. А прокурор наполягає, це не той випадок, коли треба було застосовувати силу. Не врахував обстановки конкретної ситуації, зокрема відсутності в діях потерпілого будь-якої фізичної непокори, не виправдано не застосував заходи фізичного впливу. Поліцейському обрали запобіжний захід, особисте зобов'язання і відсторонили від роботи на 2 місяці. Обидві сторони сподіваються на об'єктивне розслідування. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, Спецкор, 2+2. Ну і на сам кінець про будівельниць власних тіл. Вражаюча історія. Чемпіонат України з бодібілдингу та жіночого фітнесу завершився у Вінниці. Засмаглі, мускулисті тіла, широкі усмішки, гучні оплески глядачів. Але якими зусиллями все це досягається, Олександр Загородний, аби зрозуміти, наважився зазирнути за лаштунки конкурсу. Тож дивіться і будьте готовими до захмарних емоцій. Це фінал. На сцену виходять кращі з найкращих. В усіх дівчат бездоганий макіяж, вражаючі купальники і головне –
ідеальні пропорції тіла. Виступ триває лічені хвилини. Ми зустрічаємо дівчат уже за кулісами. Я не можу вибрати, хто з вас найкраще. От ви всі хороші. І найкращі. Фіналістки. Кажуть, що це не такий дешевий вид спорту. Кажуть, навіть, навіть ваш костюм дорогий, так що ваш, можна назвати костюмом. Правда? Це дорого? Справді дуже великі витрати. Це більше тисячі доларів. Тим часом судді не милуються дівчатами. Вони оцінюють їх одразу по шести критеріях. Попа, бедра, ноги. Що з попою має бути? Можна бути упругая, тугая, красива форма, не висить ніякого целлюліта, ніякого жира не повинно бути. Ми йдемо далі, за лаштунки конкурсу. Дівчата після виступу падають з ніг. Вони не просто втомлені, вони виснажені. Це ж стрес большой, плюс ми не п'ємо воду за сутки, навіть практично за двоє суток. Нічого не їдимо до виступлення. Для того, щоб на ніжному жіночому тілі з'явився ось такий бажаний мускулистий рельєф, дівчата постійно розминаються. А це вже головний секрет їхньої темної засмаги – грим. Його наносять різними способами. Якщо раптом треба підправити, то можна ось так – просто валиком для фарби. Не лоскотно? Ні, нормально. Нижче, так? Отут ніби якась плямка у вас, щоб... Давайте, а давайте ви, да, бачите, здається, що я вже починаю розумітися. Ви тренер чи ви тільки от... Я група підтримки. Поряд розминаються чоловіки, серед них конкуренція не менша. Абсолютним чемпіоном України з бодибілдингу 2017 року став киянин Віктор Твердохліб. Він лише два роки тренується, але тренується по-справжньому і щодня харчується як богатир. Брати по м'ясу – це 2 кілограми м'яса, 1,5-2 кілограми в день. Абсолютною чемпіонкою з фітнесу 2017 року стала Яна Єнько з Малина. Дівчина каже, важко не лише тренуватися, головне – постійно тримати себе у формі. Лише тоді буде результат. Для того, щоб перемогти, викладаюся я наповно. Це режим сну, харчування, тренувань. В нас нема ні шага вліво, ні шага вправо. Змагання закінчилися, але розслаблятися спортсмени не можуть. За лічені тижні в Іспанії розпочинається чемпіонат світу. Зараз ми являємося одним із фаворитів в світі. На сьогоднішній день із 193 країн ми одні з самих титулованих, може бути, навіть самі титулованні, тому що во всіх номінаціях у нас чемпіони Європи і світу. У наших спортсменів і цього року є шанси вибороти перемогу. Головне – тренуватися, правильно харчуватися і знову тренуватися. З Вінниці Олександр Загородний, Іван Головач, Спецкор, 2+2. Еще.